На парламентському ганку одразу 4 президенти, голови Верховної Ради попередніх скликань, урядовці та співавтори Української Конституції. З нагоди 25-ї річниці ухвалення основного закону на площі Конституції встановили пам'ятний тризуб. Згодом нардепи та гості займають місця під куполом, а Леонід Кучма, Віктор Ющенко та Петро Порошенко сидять окремо як колишні голови держави. Під слова молитви за Україну воїни почесної варти вносять до сесійної зали Конституцію. Чинний гарант документа Володимир Зеленський похвалився угодою з Національним архівом Швеції. Україна отримає 3 копії договору прави вольностей війська Запорозького, який ще називають Конституцією Пилипа Орлика. Віднині документи зберігатимуться у Верховній Раді, Офісі Президента та Конституційному суді, каже голова держави. Назвав це початком повернення історії та пожартував про українсько-шведську дружбу. З цієї високої трибуни я хочу ще раз подякувати нашим шведським партнерам за останній місяць, враховуючи Євро-2020. Швеція вже вдруге показує, що є нашим великим другом. Президент говорив про тисячолітню правову традицію від руської правди Ярослава Мудрого. А чинну Конституцію Зеленський назвав щитом та бронею українців. Конституція чітко визначила пріоритети. Все те, що набагато вище нас всіх, наших інтересів та наших амбіцій. Все те, що ми маємо захищати і забезпечувати. Все те, чому і кому ми маємо служити. Більшість я сьогодні назвав. Можливо, ви запам'ятали не всі, та головне – запам'ятати 3. Україна, суверенітет, людина. 25 років тому депутати не виходили із сесійної зали майже добу. Через 23 години безперервних дебатів 315 народних обранців проголосували за прийняття основного закону України. Перед самим голосуванням тоді приїхав президент Леонід Кучма. Тепер, через чверть століття, натякає, закон не ідеальний, а змінювати його можна, якщо того бажає народ. Конституція повинна захищати суспільство та громадян. Але бувають моменти, коли суспільство та громадяни мають захистити Конституцію. Треба пам'ятати про це. Це не означає, що Конституція має бути недоторканною. Вона має розвиватись, вдосконалюватись. Її можна і треба міняти за вимогами часу. Але робити це треба виключно в життєвих інтересах українського народу. Зміни до 10-го розділу щодо переформатування Кримської автономії в процесі, запевняють депутати. Поки збирають голоси. Кажуть, хоч створення Кримсько-татарської національної територіальної автономії назріло, спочатку треба ухвалити закон про корінні народи. Нам треба зараз прийняти закон про корінні народи. Це дуже важливо, де кримсько-татарський народ буде по праву визнаний корінним народом України. А чи має українська держава і парламент, зокрема, вектор у цей бік саме? Я ж уже пояснила, оце і є ті кроки, які треба зробити. Закон про корінні народи, закон про нацменшини і тоді внесення змін щодо автономії. В нас місце однозначно в Україні, але крім цього, для цього, щоб законодавчо закріпити це, ви знаєте, що президент вніс закон про корінні народи, який ближчим часом буде на розгляді Верховної Ради. А після цього що? Чи очікувати змін до утворення територіальної автономії? Давайте дочекаємося за закону. Там, мені здається, дуже гарно все прописано. І відповідь на ті питання, які ставлять представники кримсько-татарської. Підтримує створення Кримсько-татарської національно-територіальної автономії і нардеп Петро Порошенко. Але на питання, чому за його президентської каденції зміни не були ухвалені, відповів так. Врешті зміни до Конституції щодо розділу 10-го і статусу Криму як Кримсько-татарської національної. Немає жодного сумніву, тому що ми говорили про національну автономію кримсько-татарського народу. І для мене це абсолютно принципово, щоб ми це зробили. І в тому числі я хотів би висловити підтримку вашому каналу. Дуже дякую вам. Завадили те, що немає 300 голосів. Джерелом статусу Кримсько-татарської національно-територіальної автономії у складі України є право кримсько-татарського народу як корінного на самовизначення. А сам законопроєкт про корінні народи мають розглянути вже цього четверга.
Владислав Стожук, Заман, АТР.